Котельня харківських тепломереж, що на Великій Панасівській, 29, забезпечує опаленням та гарячою водою 9 житлових будинків, а також школу, дитячу лікарню та низку інших об'єктів інфраструктури. Її ввели в експлуатацію 72-го року і з того часу обладнання не замінювали, тож аварії тут ставалися регулярно. Полностью мы снесли старую котельную, то есть тут ничего не осталось от старой котельной, кроме здания, и построили на этом месте новую котельную. Она на сегодняшний день находится в испытательном пуске, но за счет вот этих баков, которые там на заднем фоне, то есть уже теплоноситель нагрет, он уже людям подается. Усі роботи виконувала французька компанія. Гроші на реалізацію проєкту взяли у кредит у Світовому банку. Це близько 20 мільйонів гривень. Як зазначають фахівці, уже замінили старі котли на 4 нових німецького виробництва. Вони подаватимуть тепло і гарячу воду. Установлять новий газорозподільчий пункт та насосне обладнання, яке оснастять пристроями частотного регулювання, що дасть скорочення споживання електроенергії. Эти котлы, которые сегодня мы установили, которые вы здесь увидели, они дают возможность экономии порядка 7 миллионов в год средств. Это, для нас это очень важно. Срок окупаемости таких котлов порядка 4 лет. Окрім цієї котельні, ще 5 такого ж типу мають реконструювати і запустити до початку опалювального сезону. Алевтина Семенова, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».